Гороскоп Володимира Зеленського є дуже потужний. За знаком ведичним він тілець. Асцендент прямо на Альдебарані, це дає дуже велику владу. Управитель дому йде у 9-й дім міжнародних відносин, є з Сонцем в екзальтації під аспектом Раху і Юпітера. Це дає дуже велику відомість людині. Асцендент на Альдебарані це теж дає дуже серйозних противників. Сатурн з зіркою Регул дає владу. Зірка Регул, вона дуже потужна, вона дає дуже велику владу. Вона є в гороскопах багатьох президентів і в гороскопі Трампа, теж біля Сонця. Якщо ви бажаєте дізнатися тайни свого гороскопу, яку сферу вам розвивати, щоб досягти успіху, звертайтесь, запрошую вас на консультацію. І ми подивимося глибоко.